Бадьорився за вікном день легенький на підйом. Мартусь, кіт, розлігшись, спав. Хоч і мав чимало справ, ніжився у сні думками і смачними відчуттями. Уявляв себе з Сашком, мур амурно ткав хвостом. Чув тепло хлопчачих рук, лапки гнув, немов павук. А коли розплющив очі, виявив думки пророчі. Сашко тихо усміхався і погойдував, як завжди. 5 годин Сашка в садку сон, як мишку, проковтнув.